А вже після вимушених продовжених канікул франківські школярі їздитимуть безкоштовно за наявності учнівських квитків. Місцева влада відмовилася від ідеї одноразових квитків, адже для їх виготовлення потрібно щонайменше 400 тисяч гривень. Відтак, уже виготовлено 25 тисяч учнівських квитків на суму понад 6 тисяч гривень. У робочі дні з 7 ранку до 19 вечора школярі їздитимуть в міському пасажирському транспорті безкоштовно. В департаменті комунального господарства, транспорту і зв'язку 1 липня 2016-го планують запровадити систему електронного квитка у громадському транспорті міста. Про це під час оперативної наради у міського голови повідомив директор департаменту Михайло Смушак. Каже, школярі їздитимуть безкоштовно із 7 години ранку до 7 вечора у робочі дні. Для цього їм потрібно показати водію учнівський квиток. Щодо одноразових квитків, які хотіли впровадити комунальники раніше, їх не буде. Як пояснив Смушак, для їх виготовлення потрібно щонайменше 400 тисяч гривень. Зрозуміло, що викидати гроші на ці папірці таку величезну суму нема доцільності. Тим більше, що ми розуміємо, що як такого обліку не буде, оскільки учні зможуть там мінятися даними квитками, хтось користується транспортом, хтось ні. Тому, як мінімум, до впровадження системи електронного квитка, дані квитки ми не будемо видавати одноразові, а просто будуть їздити учні по учнівських квитках. В Івано-Франківську вже виготовили 25 тисяч учнівських квитків. В управлінні освіти залишилося ще 622, які передадуть трьом навчальним закладам, в яких ще немає учнівських квитків. 15 січня 2016 року і контроль за вчасною видачею квитків покладено на керівника кожного закладу, зокрема. 13 січня заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації пан Ігор Пасічняк звернувся з офіційним листом до нашого міського голови щодо надання права на безоплатний проїзд у міському пасажирському транспорті дітей шкільного віку, які навчаються у трьох загальноосвітніх закладах, але обласного, знову ж таки, підпорядкування на території Івано-Франківської міської ради. Тобто в цих закладах вчаться не тільки діти міста Івано-Франківська, а відповідно і діти області. Це є Івано-Франківський фізико-технічний ліцей, це є Івано-Франківська загальноосвітня школа-інтернат 1-3 ступеня і обласний ліцей-інтернат для обдарованих дітей. Потреба в цих учнівських квитках складає 746 штук. Оскільки в управлінні освіти залишилося ще 622 квитки, то додаткова потреба складатиме 124 квитки. Міський голова Руслан Марцінків доручив додрукувати квитки. Щоб вистачило усім, каже, треба виготовити квитки про запас, адже діти можуть їх губити.